нашу спроможність захищати свою державу. Але українці цього ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. У нашому небі F-16 лице. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Я дякую нашій команді за цей. These jets are in our sky, and officially today you see them, and it's good that they came and we can use them. At least for today, I can tell you very openly that we can use them.